Ви мені розказували, що у вас в заповіднику проживає бабайка. Хто це? Бабайка – це наша кішка музейна. Її колись Сергій, наш співробітник, реставратор, підібрав його, так, вона вже його, він, це вже його фактично кішка. Ну, ніби вона наша там спільна, ну, конкретно, він її годує, він за нею дивиться, він вуса її навіть збирає. О, вона його також відчуває, що він її господар, вона постійно, якщо його довго немає, то вона просто тут починає ходити, шукати, де її Сергій. Не бійся. Вона Сергієва кішка, вона на ньому сидить. Він часто щось тут робить. Вона, все вона сидить вона як, все... як попугай у піратського капітана. Вона тут з Сергієм працює. Вона екскурсії, вона ходить там, да, серед вона людей слухає. Вона ночує тут і вона чує те, що ми можемо тут не чути. Вона випадково колись залізла в машину і поїхала навіть на поле на розкопки, тому вона навіть там могла про це все розповісти. Марина Павленко, вона написала гарну розповідь про трипільську культуру через нашу кішку. Це бабайка. Тобто Марина написала оцю книжку, де кішка розповідає для дітей десь приблизно 10-12 років про трипільську культуру, тому що вона знає все. В цій книжці про трипілля дітям розповідає киця. Чому киця? Зрозуміло, бо киця – це дуже красива, дуже лагідна, дуже мудра тваринка. А ще коти, як ми знаємо, овіяні певною містичністю і міфічністю. А трипілля також є дуже містичне і міфічне. Ця книга називається «Василина виходить на слід». Вона уже готується до друку, і на неї всі чекають. Виникає логічне питання. У житті кицьку називають всі «Баська-Баська», а у книжці вона «Василина». Який зв'язок? Зв'язок дуже простий. Коли я писала цю книжку і відвідала музей, я не розчула правильно імені цієї кицьки. В «Баську» я почула як «Ваську». Це мене дуже надихнуло. І кицька Василина, це так пишно, це так красиво, це так поетично, і це дало поштовх всі інші історії. Їй вже років 8, не менше. Хтось підкинув просто таке кошеня, отаке як дошка, ходюще, воно просто пило оцю воду з глиною. Її забрав на деякий час підготувати і десь віддати. Я взяв миску води і опустив в миску, і ці блохи почали лізти, топитися. Сергій збирає її вуса. Я збираю її вуса. Це роками, я не знаю, скільки років я збираю. Він полює, де вона загубить вус, я він ходю. Полює і складає. Друдом, так? Да? Ну це наша трипільська кішка, це трипільський вже вуса. Ви чули? Цієї ночі воно знов гарчало. Хто воно? І чому та кімната наймоторошніша? І які таємниці супроводжують половинки трипільських богинь? І як можуть пожартувати трипільські боги? Чи були у трипільців коти? Як хоронили хату? Як відбуваються розкопки? Що їли трипільці? І куди вони поділись? І взагалі, чому трипільська культура – це дуже культурна культура? А ще той загадковий слід – це та багато інших цікавих речей повідає нам кицька Васька, яка просить називати її Василиною. І яка працює в музеї трипільської культури, не покладаючи лапок уже кілька років. Вона розповідає і про працівників, і про Влада Чебенюка, і всіх його колег. І розказує про те, що вони що, пішли, попрацювали та й додому спати. А вона працює день і ніч. Вона працює найбільше за всіх. Отже, Василина виходить на слід. Захоплива, пізнавальна і майже не страшна історія для дітей молодшого віку.